хотів допомогти другу з боргами та зненацька придбав раритет вартістю, затамуйте подих, 30 мільйонів євро. У Бельгії чоловік геть випадково купив полотно славетного голландського художника Рембрандта. Дивина трапилась у містечку Л'єш ще 15 років тому, але відомо про все стало лише тепер. У невеличкому барі бельгієць тоді познайомився з чоловіком, який був по вуха у боргах. І аби помогти бідоласі, він купив у нього зображення Ісуса за 500 євро. І от лише тепер друзі порадили віддати картину на експертизу. Спеціалісти підтвердили схожість стилю з голландським художником 17 століття. Безцінний витвір чоловікові порадили мерщій заховати у банк. Із міркувань безпеки він не показує своє обличчя і не називає імені, але охоче ділиться планами, каже, вже незабаром продасть полотно, а вторговані кошти вкладе в улюблений футбольний клуб.